Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він немає нічого. Але щоб зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так і я роблю». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Брати і сестри, сьогодні Господь говорить нам про два вида миру. Мир, який дає Він, і мир, який дає світ. Трошки вони відчуваємо, що в цих словах Ісуса не співпадають або відрізняються. Ісус каже, що я даю вам мир не так, як дає світ. Чому ж різниця є між цим миром від світу, а цим миром, який дає Господь? Чим же відрізняється так насправді цей мир, який дає Господь, з яким Він приходить до нас, і як я вже на початку Євхаристії говорив, неодноразово під час кожної Божої служби ми чуємо це слово «мир». Також, коли Ісус Воскреслий прийшов до апостолів, то привітався з ними словами «мир вам». Так якби хотів сказати, ось що є найважливіше, ці дари, які я вам хочу дати, це дар миру. Яка ж різниця між цим миром від світу і миром від Господа? Цей мир, про який, напевно, теж говорив вже святий Августин, коли писав, що неспокійне серце людини, поки не спочине в тобі, поки не ти не дасиш йому миру, можна сказати, поки ти не дасиш цей спокій, цього миру. Цей мир, перша справа, це те, що цей мир є чимось, чого кожен із нас прагне, шукає, до чого теж кожен із нас якби покликаний, щоб мати в серці цей мир. І може неодноразово ми в своєму житті якось досвідчили різниці між цими двома виглядами миру. Може досвідчили неодноразово в своєму житті цього такого глибокого миру, чи бачили іншу людину, в якій сказали: о, дійсно, ось ця людина якось випромінює з неї якийсь особливий такий мир з її серця. Щось особливе ми в ній бачимо. Завжди можемо так сказати про людей, яких сьогодні ми називаємо святими, які оголошені святими. Але може якісь, як також вже Папа Франциск нам нагадував неодноразово, чи також в цьому документі про святість, він говорив, святі є серед нас, живуть серед нас. Можемо зустріти неодноразово, власне, чим є цей мир, чи якось його доторкнутися, досвідчити. Але одним із тих проявів, напевно, цього миру, це є те, що сьогодні каже Ісус: хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Що цей мир проявляється в тому, що в серці людини немає цього великого страху, якби, що воно є вільне від страху, що цей мир в цьому теж проявляється. І думаю, що кожен із нас би хотів мати такий мир. І кожен шукає, прагне цього миру. Але в різний спосіб і в різних місцях можемо шукати цього миру. Можна шукати цей мир, так як каже Ісус, що не так, як світ дає,
можемо шукати цього миру від світу. Коли людина не має це відчуття і бажання досвідчувати цього миру, то інколи, чи має це неспокійне серце, то шукає різні можливості, щоб якось заспокоїти, наповнити це серце миром. І може через різні розваги, через гроші, через якісь речі, які матеріальні, через, може, навіть інтернет, через щось, що здається, що може заповнити мою пустку, що може мені дати такий мир, але інколи відчуває, що не дає мені це миру. Інколи навпаки, відчуває, що ще більше цього бракує миру, знову далі шукає, знову далі хоче його якось, це серце заповнити в різних інших місцях, в пошуках, і входить в якесь таке коло замкнуте, де з'являється ще більше якоїсь агресії, злості, де ще менше цього миру в серці, і в такому замкнутому крузі може крутитися, досвідчувати, що здається, що може і все пробую, все маю, все роблю, а миру в серці не маю. Може так інколи бути в серці людини, може інколи в серці нашому. А Ісус нам говорить теж про інший мир. Мир, який Він дає. Цей мир відрізняється. Він є плодом чогось іншого, іншого стилю життя, інших виборів людини. Залежить від інших виборів. Залежить від того, наскільки я хочу йти шукати волі Бога. Залежить від того, наскільки я хочу відкидати в своєму житті гріх, зло. Залежить від того, наскільки я хочу любити, пробачати. Залежить від того, наскільки я хочу бути ще менше егоїстичним, егоїстичною. Тобто залежить від того, наскільки в моєму житті, в моєму серці живе Бог, його слово, його дороговкази, його воля. І чим більше, власне, в моєму житті це присутнє, тим більше я буду досвідчувати цього миру. Це є дорога, яка інколи, так як каже нам Ісус, є вузькою дорогою, вузькою стежкою. Дорогою, в якій я можу боротися проти зла, проти того, що якось мене відволікає від Бога. Боротися за те, щоб ще більше любити, боротися за те, щоб ще більше пробачати, щоб ще більше жити для Бога, для інших. Але це є дорога, яка веде ще до більшого миру. А цей мир, котрий я буду досвідчувати, він дає мені ще сили ще більше любити. А ця більша любов, вона дає мені ще більше миру. Мир дає мені ще більше сили любити, ще більше жити для Бога, для інших. А це мені дає ще більше миру. Відчуваємо, що це є інше коло, в яке я входжу. На відміну від цього кола, де каже Ісус, який може дає світ мені. Світ може не в тому розумінні, який ми теж бачимо світ, тому що в світі є теж багато добра, є багато добрих речей, добрих вчинків, добрих людей. Але світ в тому значенні щось, що є протилежне Богові. І тут якби є інший круг, в якому я входжу. Цей інший круг. Круг, який в який я можу війти, але який теж залежить від мого вибору. І, напевно, сьогодні, так як і кожного дня, але також і особливо сьогодні, через це своє слово Господь запитує нас, якого миру я шукаю, де я шукаю миру. Або, може, мир, перш за все, це є плодом чогось. Він не є для того, щоб ми шукали його, а він є плодом якогось стилю життя, того чи іншого стилю життя. І від мого вибору, від моїх щоденних виборів залежить, якого миру буде більше в моєму серці, цього Божого миру, який Бог дає мені,
які є плодом цього життя з ним, присутності його в моєму житті, і слідування його дорогою, чи може навпаки, є, може плод є, є плід миру, є мир, який є плодом іншого стилю життя, і, а насправді він є тільки ілюзією миру, насправді він є тільки обманом і тільки ілюзією того, що є миром. Думаю, що можемо сказати, що, що людина, яка насправді, чим більше людина досвідчує, має в своєму серці цього Божого миру, тим більше вона є щасливою. Тим більше це означає бути щасливою людиною. І нехай дійсно сьогодні це буде теж для нас запрошення, щоб ми шукали цього Божого миру, який Господь, до якого Господь нас запрошує через своє життя, через свої щоденні вибори, через цю вірність Його Слову, Його волі, через це чисте серце, яке насправді є, є джерелом істинного миру, який нам дає Господь. Амінь.